is Alvor, the blacksmith. I'm his assistant. Угу. Добре. Поговорили з Мацуром, та й доста. Убити курицю? Тин-тин-тидидин-тин-тидидин-тин-тидидин. А чим убити курицю? Із лука в неї встрілю. Що то ще треба спрятати. Стій. Стій. А що сталося? Все, забрав. А тако на мене там тепер вороже так никат. Ось все, тепер ні люди не люблять. Правда. А, утікаємо. Вони не йдуть бити. Мініся не любить. Нащо? Так станеш псом, загризи курицю. Чесно, я би радий, айбо тепер ники сесійні йдуть бити. За курицю? Та ви подуріли, люди! Ники! Ви думаєте, це нормально? Ідіть в однєт. Так, все. Я не здамся просто так. Самі сте хотіли. Сися згоріла. Що в ній було доброго? Золото. Ключ від її хижі. Забрав. А! Ю-ю, ейбу сись ми подав. Оп. Ха-ха! Я Мацур, я шустрий. Айбу... Все, наговорились теня, видите, убити курицю. Що, я тепер мушу все село перебити, цики галиба. Ну, ключ від його хижі. Требася мало подлічити. Чося на мене збунтувало село. Ну, ко знав, що не увидять, що я вбив курицю. Ніхто не міг знати. Кроме челянника, котрий мене наговорив убити курицю. Інтересно, бо що тепер буде. Ну, я і так думав, що вони неправильно поступили, бо... О, гриба можеш збирати. Ну, я рахую, що вони неправильно поступили, бо... Другий челяник убив твою курицю, та можеш убити курицю від нього. Нащо його вбивати? Світлячками мив. А гінде. Олень. Я хочу стрілити оленя з лука. Ко любить оленів, будьте добрі, не никайте. Я поняв. Олень просто рішив піти геть. І утопитися в річці. От это драма. Тепер я хочу вбити вовка. Вовка я вбив. Ну, в принципі, олень... Нащо ти ся топиш? Бідне оленятко. Йой. Не втікай. Ясно. Село продвинутої маут камери. Гонно бити. Олень якийсь бісний.
І я не найліпший лучник. Він тепер буде бігти всього бока, ні? Оп. Ха! Ха! Як їм попав? Треба забрати шкуру від вовка, свою стрілу. Тут ще стріли десь були, лише не знав, це знайду їх. З оленем так само. Шкуру, роги, м'ясо. Це вже мені інтересно. З вовка м'яса не можеш брати, замітили сте? Стріли вже видав не найду. Так, ідемо у White Run. То ще не скоро. Ну, то, що мало бути за 20 минут, та некай бавимо вже чи годину. Бо всяк бавимо. Тут по путьовищі всячино. Так, оп. Вовці нам не друзі. Вовку не друге діло. Ауф. Такий живіт, ну. Шкуру з вовків раз будемо збирати. Там я тям любив квест на вовчі шкури. А потік файний некий. Ей. Рибка там підскакувала. Ну, некий ти риба підскакує. Гінде. Капець. Класно. Природа жиє. А я йду в White Run, ні? Тут ще чим чекувати, капець. О, гинденя вже якось чекати. Якийсь бандит. Що одня хочеш? Сись ще доста полайт, гіся каже. Не нараз начав не бити, каже чистований, ти кухницький, не? Будь добрий, дай мені свої гроші, бо кіднята заріжу тя. Ні, він не на пиво, він з ножом такий ж. Дай, а вать заберу. Можеш му дати гроші, можеш му поїсти, та я ліпше умру.